А от чи можливе безкоштовне лікування раку? Наступного року Національна служба здоров'я збільшить фінансування програми медичних гарантій на 34 мільярди гривень. Лікування та рання діагностика онкологічних хвороб залишається пріоритетними для держави. Тож, які медичні послуги будуть безкоштовними для онкопацієнтів? І чи вистачає фінансування лікарням, з'ясовувала Анна Мельниченко. Національна служба здоров'я України планує підвищити тарифи для лікування раку. Зокрема, за радіологічне лікування держава платитиме 53 тисячі гривень, за лікування онкогематологічних захворювань – 77 тисяч, а на хіміотерапію одного пацієнта – від 38 до 135 тисяч гривень. Пріоритетними також залишатимуться послуги з ранньої діагностики онкологічних захворювань, ендоскопічне дослідження, мамографія оплачуватиметься за кожну послугу за пріоритетним тарифом. Це означає, що медзаклади, які уклали договори з Національною службою здоров'я України, отримують більші надходження до свого бюджету за системою «Гроші ходять за пацієнтом». Основна частина фінансування медичного закладу йде за кошти програми медичних гарантій. І в середньому зараз це понад 66%. Це надходження в заклади від програми медичних гарантій. Частка фінансування з бюджетів місцевих в рази менша. Але за місцевим самоврядуванням залишається обов'язок утримувати заклад, сплачувати комунальні послуги, підтримувати матеріальну базу. Наразі не всі заклади мають договір з Національною службою здоров'я України. Кожен центр або лікарня перед тим, як отримати пакетне фінансування, повинні виконати певні вимоги – встановити пандуси, поставити генератори тощо. Тож без допомоги місцевих бюджетів не обійтися. За останніми звітами, по всій території України місцева влада відмовилась фінансувати 101 медичний заклад. Наприклад, Національний інститут раку не має договору з Національною службою здоров'я. І там не діє цей принцип, що гроші йдуть за пацієнтом. Я розумію, що багато коштів потрібно, щоб і на інститут раку йшли гроші через НСЗУ. Але це, наскільки я знаю, планується ще через рік. Деякі пацієнти продовжують платити за медичні послуги з власного гаманця, тому що не знають, які права їм надає програма медичних гарантій. А це й МРТ, КТ, рентгенографія, ультразвукова діагностика, лабораторні аналізи, госпіталізація, операції, анестезія. Крім того, онкопацієнти безкоштовно можуть отримувати ліки, які закуповуються за кошти місцевого бюджету або входять до національного переліку. Пацієнти бояться відстоювати свої права в багатьох випадках, тому що багато не мають ресурсу, хвороба все-таки важка. Бояться, тому що у областях є, в більшості областей є по одному онкоцентру, це така собі монополія, і багато людей не можуть їздити в іншу область, отримувати медичні послуги, хоча зараз пацієнт може обирати заклад незалежно від місця реєстрації. Окрім Національної служби здоров'я, Київському міському клінічному онкологічному центру допомагає МОЗ і столична влада. Разом вони закуповують хіміотерапевтичних препаратів на понад 300 мільйонів гривень. Безумовно, зараз краще забезпечення медикаментами, тому що в останні ці два роки практично задача кожного закладу, який підписався під програму медичних гарантій, там ряд пакетів, а ми маємо 12 таких пакетів, це забезпечити повністю безкоштовне лікування в рамках цього пакету. За рік у онкоцентрі прийняли 75 тисяч пацієнтів, провели 6,5 тисяч операцій та 23 тисячі курсів хіміотерапії. Поступово кількість препаратів, що закуповує держава, збільшується. З'являються сучасні таргетні ліки, на які раніше пацієнти витрачали сотні тисяч гривень з власної кишені. Я знаю випадки, коли люди раніше не могли дозволити проведення хіміотерапії. На даний момент ми бачимо навіть по тому, що у нас збільшується кількість пацієнтів, які там заходять на хіміотерапію. Тобто, за рахунок того, що є препарати, люди йдуть на лікування. Наразі ліки є не для всіх видів раку. Пацієнти можуть перевірити наявність потрібних їм препаратів на інформаційних стендах в онкоцентрах та на сайті «Є ліки». Анна Мельниченко, Сергій Краснощок, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».